Коли на Королевич живе у Верхніх Воротах, що на Воловеччині, уже 74 роки. 47 років виховує доньку із інвалідністю першої групи. Жінка каже, і жителями села завжди була у хороших стосунках. Сусіди намагалися усім допомогти і сама ніколи не відмовляла у допомозі. Однак майже 4 роки тому у неї виник конфлікт із чоловіком, хата якого у кількох метрах від її. Вони мені постійно так перегороджують дорогу, що я не можу своєму будинкові ні з сином зайти, ні гній вивезти. Та вже була вивезла, я ще кромплі не садила, я ще гній не везла. Люди вже всі посадили, а я доки буду чекати. Михайло Шуста – місцевий приватний підприємець. У чоловіка багато великогабаритної техніки, яку він просто залишає на придвірній території пані Калини. Його неодноразово штрафували, однак і на це ніякої реакції. За словами сільського голови, усе почалося із того, що кілька років тому на цій ділянці приватний підприємець мав намір збудувати склад. Вже поставив був фундамент і почав тягнути стіни. Звернулися люди, ми прийшли з комісіями, заборонили то йому. Правда, він розібрав ті, що вимурував, був 6 рядів із блоків. І потім вже завіз тут щебнем і почав всюди підтверджувати, що то, мол, це його земля. Неодноразові приїзд на даний час поліції, вони складають протоколи, штраф 51 гривня. Він не платить. За словами голови, останні штрафи, які склали на чоловіка, районний суд відмінив, оскільки сільська рада не надала достатню кількість доказів, які підтвердили б, що ця ділянка землі входить у комунальну власність Верхніх Воріт. Згідно законодавства, всі землі, які не є приватною власністю, є землями комунальної власності. І тим більше, що були представлені і рішення сільської ради, що це є дорога, під'їзд до дворогосподарства Королевички. Є документи, які розроблені, що це є водоохоронна зона. Повністю оцей угол входить в водоохоронну зону, що тут 25 метрів від річки, що тут не можна не будувати. Жінка ж каже, ця техніка їй не заважає. Достатньо, щоб він забирав її, коли виникає необхідність щось із двору вивезти чи навпаки. Кожен раз мала вихід, бо у мене нікуди виходу не є. Я б собі під вікно не метала гній, хіба я мала кудись розвернути. Мені приємно, що вікно не можу відкрити. Мені неприємно, але немає виходу нікуди. Ну куди мені метати і куди мені носити? Все не їхай і не моє. Я не кажу, що все моє, а загального користування. Сільський голова каже, незважаючи на усі сварки, він із місцевими депутатами все ж таки намагався урегулювати цю ситуацію мирним шляхом. Вони відгукнулися на прохання Михайла Шусти виділити певну ділянку землі під будівництво складу, де б він міг зберігати свою техніку. І для нього знайшли таке місце за межами села. Через обласне управління Держгеокадастру він оформив собі підсадівництво 12 сотин тут. Він живе на даний час тут, і там бусики його, і другі машини тут. А трактор і всі ці прицепні установки спеціально кладе на то місто, що і всюди стверджує, що то є його. Обурює ця ситуація не тільки Калину Королевича, а її сусідів. Вони кажуть, якщо із ним не можна впоратися у правовому колі, уже у відчаї здійснюватимуть самосуд. Я воював, кажу, на Донбасі, але я такої справедливості не знаю, за що я воював. Якщо в нас не наведуть порядок, я вам гарантую, що я зберу хлопців, ми будемо виносити на вілах, як кажуть. Це посвідчення. Тут проживає інвалід першої групи дитинства. На до мене приходить, розумієте, на до мене приходить, я не можу здержати сліз. Вони її дратують, розумієте? Ідуть і дратують, заставляють тих малих дітей кидати в неї камінням і її дратують, розумієте? Показують, ні, ганьба говорити, її показують середній палець. І на них немає ніякого права. Скільки міліція виходила, скільки ти актів писали, що робили, то все анулюється судом. Ми усіляко намагалися пана Михайла вивести на розмову, однак чоловік не знайшов кращого виходу, як просто втекти. Аби на 100% висвітлили цю проблему, ми вирішили звернутися за коментарем до героя нашого сюжету. Однак він просто-напросто злякався, сховався від нашої знімальної групи і коментувати нічого не збирається. Пан Михайло, так ви ж будете від нас тікати? Через певний час, зрозумівши, що журналісти уже його не чіпатимуть, пан Михайло вийшов і наполегливо комусь намагався додзвонитися.
Змушений був втрутитися у ситуацію голова районної ради. Каже, оскільки не бачить вирішення конфлікту правоохоронною системою, звернувся за підтримкою до відділу Бюро правової допомоги Воловеччини. У нас Едуард Васильович буде від її імені звертатися в суд, і будемо тоді так вже в судовому порядку вирішувати дане питання. Ну, але паралельно, звичайно, і правоохоронні органи, я думаю, що вже будуть реагувати, адже вона так само написала звернення до них. Вони виїжджали на місце, коли він там матюкався на неї, обзивався, і коли тут техніку знову ставив на біля її воріт. На даний час мною здійснюються заходи для того, щоб забрати достатню доказову базу, для того, щоб звернутися до суду з позовом про усунення перешкод в користуванню, про усунення перешкод її сусідам в користуванню неї проїжджою частиною дороги, яка межує з її дворогосподарством. Очевидно, аби законно поставити на місце одного приватного підприємця, який, м'яко кажучи, приносить незручності сім'ї старенької Калини Королевич, доводиться піднімати усі гілки влади. І органи місцевого самоврядування, і правоохоронців, і прокуратуру, і суд, і навіть бюро правової допомоги. Конфлікт, який, здавалося б, так легко можна виправити, триває майже 4 роки. Виникає питання, чому ж протягом такого періоду пенсіонерка, на утриманні якої дитина-інвалід, повинна страждати через небажання сусідів не те, що допомогти, а як мінімум не заважати спокійно їй жити. Редакція М-студіо просить усі відповідні органи звернути увагу на цю проблему і врешті-решт посприяти у її вирішенні.